Служба безпеки України тим часом викрила агентів Російської Федерації, які зливали ворогу українські позиції під Бахмутом. Ними виявились дві мешканки Краматорська, одна з яких медсестра бойового підрозділу тероборони ЗСУ. За вказівкою агресора жінки збирали розвіддані про місця базування та переміщення важкої броньованої техніки українських військ. Ця інформація потрібна була окупантам для планування бойових операцій в районі Бахмута. А от зрадницям агресор пообіцяв керівні посади в місцевій окупації адміністрації в разі захоплення регіону. Обох російських агенток затримали під час виконання ними чергового завдання. У змовниць знайшли мобільні телефони і ноутбук, які вони використовували для комунікації з російськими кураторами.